Здравствуйте. Як завжди, земельний дерибан. Я думаю, що дороги. Я думаю, що ремонт доріг, напевне. Я думаю, що всі питання, вони всі актуальні і найважливіші, тому що це є судьба людей. І для кожної людини це особливо важливо. Тому наше завдання – підтримати всіх позитивно. Ви знаєте, кожен вопрос важен. Для кого-то із жителів нашого міста важно отримати земельний участок. Для кого-то важны какие-то изменения в бюджет, поэтому что-то определенное выделить, наверное, немножко сложно. У нас каждое питание, которое выносится мешканцам территориальной громады міста, підприємства, установи, підприємцям, важливе для нас. Я думаю, что у нас есть все питания главные, которые важливі для міста. Так что до каждого питания подходимо серьезно. Питание людей – это самое важное. Не можно делать питания на це, на це, на це. Все важливі питания, потому что это місцевий рад, это життя нашего міста.